Україна одвіку славилась своїми синами. Їх долю визначала любов до батьківщини, прагнення служити її розвитку і процвітанню. До них належить і видатний вчений, педагог, перекладач, державотворець, церковний діяч Іван Огієнко. Насамперед він вболівав за Україну, і все своє життя він так і написав і в своїх працях «Служити Богові і Україні раз, і служити своєму народові, то служити Богові». Це його самі крилаті такі вирази. І до нього і після нього ще подібно ніхто так коротко, як спартанці говорили, коротко, але зрозуміло, ніхто того не казав. Думки вченого актуальні і сьогодні. Мова – основа держави. Мова об'єднує націю. Літературна мова формується живим життям – церквою, пресою, школою, театром, кіно, рідномовною політикою. І нарешті, щоб зберегти рідну мову, кожен має почувати відповідальність за неї. По-новому зглянув на проблему пастирського служіння. Він намагався це робити, враховуючи сучасний стан, розвиток людства на даному етапі, нові вимоги, нові виклики, які ставило життя. Тому і в цьому напрямку, звичайно, для нас спадщина Огієнка дуже цінна. Такі постаті, як Огієнка, 130 років минає з дня його народження, другого за новим стилем 14 січня, якраз 1882 року він народився. Наша культура, наша наука, наше релігіознавство, історія Української православної церкви була б біднішою. Тому Огієнко – постать, яка справді вартує захоплення. Довгий період про Івана Огієнка ми нічого не знали. У радянські часи ім'я найвідомішого культурного діяча ХХ століття вперто замовчували, викреслюючи з історії, ховали від народу. І лише на початку 90-х років Огієнкові праці повернулись в Україну. Ряд цікавих матеріалів про життєвий і творчий шлях видатного українця трепетно та пильно бережуть у музеї. З тих далеких часів до нас дійшли унікальні речі. Сьогодні ми їх експонуємо на нашій виставці. Це наглядна таблиця правопису української мови та таблиця милозвучності української мови. Просто вже спілкуючись з головним хранителем нашого краєзнавчого музею Наталією Пушкар, ми самі дивувалися, як в радянські часи, адже довгий тривалий термін ми були в складі Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки, була своя ідеологія, якось ці речі могли втриматись, не були вилучені з хранилища і дійшли до сьогоднішнього дня. Це унікальні речі, ця таблиці, вони перед вами, вони є розкладними і становлять значний інтерес і для істориків, і для мовознавців, філологів. Великими тиражами у Києві виходили книги молодого вченого. Краткий курс українського язика, рідне писання, українська граматика, українська культура. У 1918 році Іван Огієнко розпочав впровадження української мови на державному рівні. У русифікованому Києві молодий приват-доцент одним із перших наважився викладати українською. Українське суспільство отримало перші яскраві такі хороші підручники для того, щоб навчатися самим, навчати своїх дітей, давати освіту своїм дітям якраз нашою рідною українською мовою. Крім цих матеріалів, в фондах Волинського краєзнавчого музею ще є ряд підручників, так само, що стосується української, нашої української мови. Це, зокрема, один з словників, він так само тут в нас на виставці представлений, це граматика, перша її частина. В нас є українська граматика, основи українського правопису для 2-го і 3-го року навчання в народних школах. Тут абсолютно і правила, і завдання, тут і вправи, тут і усні завдання. Цікаве число, вона так само ілюстрована.
сьогодні читаєш і просто захоплюєшся, яким патріотизмом віє від ось такої невеличкої книжечки, які отримали українські діти. Це видання 18-го року. Коли ми говоримо про Огієнка як дослідника, як історика, то треба говорити про те, що він мав дуже добру школу. Це школа Київського університету. Це школа робітня академіка Володимира Переця. Академік Володимир Перець – один із найцікавіших дослідників давньоруської, як прийнято, чи старослов'янської літератури. І, зокрема, в 1915 році отий семінар по російській філології, по русській філології, де записується Іван Огієнко, звідси починається його таке наукове викшталтування, так як можна сказати, його науковий вишкіл. І справді він робить дуже добру магістерську роботу під керівництвом Володимира Переця про Іоанника Галятовського. Це відомий церковний діяч, який написав «Ключ розуміння», зв'язаний з Острогом, з Волинськими Афінами, зв'язаний із тим, що «Ключ розуміння» – це був один з таких творів, не тільки повчальних, а таких класичних творів. І його аналіз літературознавчий, аналіз для української культури 17 століття був чудово зроблений в магістерській роботі якраз Івана Огієнка, молодого Івана Огієнка, молодого професора університету Святого Володимира в Києві, зараз Київського університету національного імені Тараса Шевченка. Це дуже важливо. В корі наукових інтересів цього вченого були і питання кириличної палеографії, тобто стародруків, і питання старослов'янської мови, і історії української мови, і проблеми сучасної мови, її граматичної системи, стилістики, звичайно ж, орфографії і таке інше. Огієнко написав величезну кількість праць з мовознавства. Їх важко зразу згадати, навіть повний перелік. Серед них праці «Чистота і правильність української мови», «Нариси з історії української мови», «Система українського правопису», «Історія української літературної мови», «Граматичні основи української літературної мови», «Український літературний наголос», «Наша літературна мова», «Як говорити і писати по-літературному» та багато інших. Вагомі здобутки вченого в галузі українського мовознавства стали очевидними. Лише впродовж року із-під пера Івана Огієнка виходить два десятки наукових праць. Урядом директорії Української Народної Республіки вченому доручено очолити правописну комісію України. Вже в 30-х роках, коли українська події Української національної революції 1921 року вичерпали себе, коли Україна, на жаль, не змогла втримати ту державність, хоча ці чотири з невеличким напружених роки – це роки пошуку своєї форми державності. Ми знаємо від Центральної Ради, гетьманат, директорія, колективна форма правління. І, власне, вже на останню, сам митрополит Іларіон, тоді ще, вибачте, не митрополит Іларіон, а Іван Огієнко, він був міністром Української Народної Республіки. І майже рік, в 19-20 році, він був уповноважених у справах. Він фактично був керівником усієї України, оскільки Симон Петлюра на чолі армії вже, на жаль, змушений був покинути нашу державу. Пізніше, вже в 30-х роках, вже перебуваючи, коли це вже було все програно, Іван Огієнко змушений був емігрувати на Захід, і там він вже починає більше себе проявляти як дослідник православної церкви. У біографії науковця постають нові міста, університети, збільшується коло наукових інтересів. Вивчаючи документальні джерела у Волинському державному архіві, на перелік автентичних документів, писаних рукою Огієнка, натрапив доктор історичних наук Володимир Рожко. З їх допомогою вдалося простежити, в яких місцях на Волині побував професор Іван Огієнко. Зокрема, коли він жив у Вінниках, він побував насамперед у нас в Луцьку, він побував у Кременці, в Почаєві, в Острозі, і вже пізніше він побував у нас на Волинському поліссі, зокрема в Бережниці і в Кураші.
Що його привело сюди? Те, що кожного науковця. Він був у науковій своїй подорожі восени 1924 року. І перша його ціль була – це не тільки оглянути, але й почерпнути, виявити ті джерела, які кожен науковець у архівах, в храмах, в монастирах, які збереглися після Першої світової війни. І якраз саме ота монументальна праця його, Свята Почаївська лавра, фортеця православ'я на Волині, якраз побудована на тих джерелах, що він виявив їх, про що він сам пише, що він їх виявив у нас, що він їх виявив у Почаєві і в інших містах Волині. Звичайно, що найбільше це джерел він виявив і перших джерел, і історичних джерел, це у архіві Почаївської лаври. І якраз зібрані ті всі і історичні, і документальні джерела стали основою для написання цієї праці. Він зумів їх вивести за кордон і писав він цю працю у Вінніпезі. У 1961 році вона вийшла накладом у Вінніпезі.